вулиці на Макаренка. Навіс, є можливість було Міщенка пробити вдало. З другої спроби Міщенко пробиває і забиває. Міщенко відкриває. Гусін на Макаренка. Навіс, є. Віддає передачу на Дебелко. Дебелко проходить центром. Дає передачу на партнера. Чудово зараз Міщенко залишає для удару і пробиває. І чудово зараз грає Дончик і збільшує перевагу команди. Віддає передачу на Дебелко. Дебелко проходить центром. Дає передачу на партнера. Канчик. Перший на м'ячі все ж таки Коренькова вибиває м'яч. Гусін з м'ячем. Іде передача на Дончика. Дончик намагався віддати на Міщенка, але якщо б Міщенко зберігає м'яч для своєї команди. Дончик. Передача вперед. На десятку Ігніса. Ігніса м'яч до рук, але не відразу, скільки не очікував цього удару від Пресетька. Чудова нагода у команди Ігніс збільшити свій відрив. Ковальов має, пробиває Міщенко і забиває Міщенко. І рахунок в матчі стає 3-0. Ігніса м'яч до рук, але не відразу, скільки не очікував цього удару від Пресетька. Чудова нагода. Але м'яч зберігається в команди Ігніс. Білуха отримує передачу. Віддає на Ковальова. Карається 11-метровим. Що ж, Ковальов буде виконувати в нас 11-метровий від команди Ігніс, розбігається. І з поперечку влучає Ковальов із другої спроби. Вибиває, але немає права. Некрашевич відбиває м'яч, Ковальов зацепляється. І доходить м'яч до Білухи і вже чудово зараз грає голкіпер команди Дарниця. Його. І порушує правило Валеєв. Дебелко підставив корпус, а Валеєв просто поклав його до газону. Довга передача на Білуху. Дістається вона адресату. Білуха пробиває і забиває. Чудово зараз пробиває п'ятий ногу. І порушує правило Валеєв. Дебелко підставив корпус, а Валеєв просто поклав його до газону. Білуха віддав передачу на Гусіна. Гусін назад повертає. Макаренко переводи на Дебелко. Дебелко на Ковальова. Ковальов на Білуху. Білух є можливість. І Міщенко знову забиває. Хід. Білуха віддав передачу на Гусіна. Гусін назад повертає. Макаренко переводить на Дебелко.
Дебелко, на Ковальова. Гусін далі на Ковальова. Ковальов розвертається, намагається розхитати захист Дарниці. Йому це вдається, пробиває Ковальов вже з дальньої відстані за меж карного майданчика. І м'яч йде високо. Удар, м'яч влучає сійку, Ященко знову пробиває. Не дворить, ми приходить. Ослюк на Скачкова. Кисельов, знов чудово грає. Кисельов йде відбір, проходить центром, йде передача на Міщенка. Трішки вона не дістається відразу до нього, оскільки засипив її гравець Дарниця. Але Міщенко все ж таки зберігає, віддає на Білуху. Білуха пробиває і над ворітьми м'яч проходить після удару Білухи. Чим? Розганяє атаку центром. Віддає довгу передачу на забігання Ковальову. Ковальов знову відпускає м'яч, але все ж таки розвертається, зберігає. Буде посильна передача до Ковальова. Прострілює і прямісінько до рук голкіпера Дарниці від нього. Віддає передачу Некрашевичу. Некрашевич пробиває, влучає в гравця Дарниця. З другої спроби пробиває Некрашевич. Чудово пробиває і стійко рятує зараз команду Дарниця. І гол забиває зараз у нас Валеєв. І Храпач спокійно відбирає м'яч для своєї команди, віддав передачу вперед на партнера. Макаренко з м'ячем. Буде пробувати Макаренко, так і є, але не влучає по воротах взагалі шостий номер команди Ігніс. Ковальов, оскільки влучив, дуже грубо порушив правила. Зараз третій номер команди Ігніс проти Валеєва. Це червона картка. Ну, між забою Храпач і Дебелко. Знов Храпач з м'ячем. Віддає передачу вперед на Білуху. Білуха довга передача на забігання Гусіна. Помітив, що Гусін вбігає. Гусін чудово зараз ріже кут, входить в карний майданчик. Віддає передачу під удар Міщенко. І забиває в нас Міщенко покер від 69-го номера команди. Між забою Храпач і Дебелко. Знов Храпач з м'ячем. Віддає передачу вперед на Білуху. Білуха довга передача на забігання Гусіна. Помітив, що Гусін вбігає. Зараз комбінує з Гусіним, чудово зараз проходить Дончик. Віддає передачу на Опрю. Опря виходить віч навіть з голкіпером. Але в положенні поза грою знаходиться Опря. Навіть якщо Ігніс забирає м'яч для своєї команди. І контратака команди Ігніс. Макаренко закидає на хід. У нас 11-му номеру. Навіс. І Дончик не забиває. Гарна нагода була в нього ще відзначитися в цьому матчі вже. Рахунок 6-1 на користь команди Дарниця. Ой, верніше Ігніс, вибачаюся. Дарниця дуже невдало провела перший тайм, взагалі 5 пропущених голів. Невдало зараз грає Скачко, передача і забиває у нас Опря. Передача від 11-го номера команди Ігніс.
і обрізом. Рахунок 6-1 на користь команди Дарниця. Ой, верніше, Ігніс, вибачаюся. Дарниця дуже невдало провела перший тайм, взагалі 5 пропущених голів. Для команди Дарниця на вісі довкарний майданчик. Голкіпер вибиває м'яч, Коріньков на підбиранні, пробиває Коріньков. М'яч йде промісінько до рук голкіпера команди Ігніс. Ну що ж, все, матч завершено, певна перемога команди Ігніс.